На засідання сесії Тячівської районної ради прийшло 34 депутати із 42. Після внесення ряду пропозицій та звернень депутати затвердили порядок денний сесії і перейшли до розгляду проєктів рішень. Одне з найважливіших питань, що виносилися на голосування, стосувалось внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Ми зараз внесли зміни до районного бюджету, тому що в нас не вистачало коштів на зарплату по ДНЗ, в основному по освіті, щоб закрити до 1 вересня зарплату і непедагогічних працівників по школам, на енергоносії, а також на зарплату садочкам. Тобто це в основному в нас 5 мільйонів на це спрямовано з районного бюджету. Ще одне з питань – про госпітальний округ. Щодо госпітальних округів, це звернення, воно більше стосується іменно специфіки гірських районів, де не можуть бути одні та самі вимоги до госпітальних округів, скажімо, і по населенню, по відстаням, які знаходяться десь на рівнині і там, де високогірні наші населені пункти. Тобто воно стосується практично всього Карпатського регіону, тобто Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Закарпатських областей. Депутати голосували про затвердження районних програм та внесення змін і доповнень до діючих. Прийнята програма енергоефективності, програма покращення матеріально-технічного забезпечення медичних закладів Тячівського району. Ще одне з ряду важливих питань – тема ремонту доріг, а саме дофінансування цієї програми. На сьогоднішній день із 288 кілометрів доріг загального користування місцевого значення відремонтовано тільки 42 кілометри. Це кінець червня, такого ще ніколи не було. Тому ми, виділяючи свої кошти, звичайно, на тому числі на поточний ремонт і на капітальний ремонт доріг загального користування, хоча вони на балансі служби автомобільних доріг, просимо, щоб все-таки довиділили службі автомобільних доріг, щоб вони встигли закінчити ямковий ремонт в цьому році всіх наших доріг. Ми прийняли рішення, якщо вже буде критична ситуація, ми будемо фінансувати з районного бюджету. Мережута, яка існує доріг, не вдається, поки що нема таких коштів. Хоча надзвичайно багато підійшло це і за рахунок фонду соціально-економічного, фонду регіонального розвитку, за рахунок змін, які проголосували депутати Верховної Ради наприкінці минулого року до державного бюджету, яким включили Закарпатську область. В області, де буде за рахунок перевиконання митниці, кошти будуть спрямовуватися на ремонт і обслуговування доріг. В загальному за всі 9 питань порядку денного депутати проголосували за.